Чотирикутники. Чотирикутник це фігура, у якої чотири кути, чотири вершини і чотири сторони. Зазвичай чотирикутники позначають чотирма великими буквами: А, Б, С, Д. Сторони чотирикутника позначають маленькими буквами, буквами латинського алфавіту. Сторона А, сторона Б, сторона С і сторона Д. Периметр чотирикутника це сума довжин всіх його сторін. Для того, щоб знайти периметр будь-якого чотирикутника, треба додати довжини чотирьох його сторін. Периметр дорівнює А плюс Б плюс С плюс Д. Якщо у чотирикутника прямі кути, то він називається прямокутником. Тобто прямокутник це чотирикутник з прямими кутами. Протилежні сторони прямокутника однакові за довжиною. Тобто сторона БЦ дорівнює довжині сторони АД. Ми можемо написати ця сторона А і ця сторона А. Сторона АБ дорівнює подовжині стороні С, Д. Сторона Б і сторона Б. Периметр прямокутника. Ми знаємо, що периметр це сума довжин всіх сторін. Тобто Б плюс А плюс Б плюс А. Цю ж формулу можна записати інакше: у нас два рази зустрічається сторона Б, і два рази береться сторона А. Або можна записати так Сума сторін Б і А, сума сторін Б і А вони беруться двічі. Квадрат Квадрат це прямокутник у якого всі сторони однакові. Всі чотири сторони мають одну й ту ж довжину. Периметр квадрата. Для того, щоб знайти периметр квадрата, треба додати довжини його сторін. А плюс А плюс А плюс А. Плюс а. Ми бачимо, що сторона А береться 4 рази, тобто ми можемо цю формулу записати трошки інакше. А помножити на 4.